чи 5, де саме добре предоставлена робота. І ми нагородили за філіями. В кожному районі така філія є, і вони мають хороші результати. От для завфілій, значить, які вами керували, возили вас, значить, ми приготували такі нагороди. Так. Грамотою Тернопільського обласного комунального територіального відділення Малої академії наук України нагороджується за високий рівень організації науково-дослідницької роботи з обдарованою учнівською молоддю у 2011 році, керівник зборівської філії Тернопільського обласного відділення Малої академії наук України Ковбасюк Ярослава Ярославівна. Відділення Чортківської філії обласного відділення МАН України Хабу Богдана Михайловича. Тернопільського обласного комунального територіального відділення Малої академії наук України нагороджуються наукові керівники призерів третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Довгошия Петро Іванович, заступник редактора Борщівської районної газети «Галицький вісник». Великоборець Наталія Ігорівна, вчитель англійської мови Чортківської державної гімназії імені Шашкевича. Загричук Григорій Ярославович, доцент Тернопільського державного лікарського університету імені Гомачевського. Маюк Світлана Іванівна, вчителька історії Пікаєвської державної гімназії. Денис Анатолій Степанович, викладач інформатики та обчислювальної техніки ТТМ «Відродження». Галько Ірина Романівна, вчителька історії заліччя. Кісіль Оксана Леонівна, методист комунальної установи Борщівського РМК. Мазурок Мар'яна Петрівна, вчителька біології циганської ЗОШ Борщівського району.